Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Попередження про плани ворога для Києва від ЦРУ, про новий неанонсований візит директора Центрального розвідувального управління США, а ще продовження історії чи істерії з Москви, яка панічно обставляється системами ППО і готується до якогось незрозумілого сценарію так званої спецоперації. І також про великий збір для крилатих вбивців з ГУРу. І про Бахмут, який на крилах свого літака тепер тримає новий символічний стяг. Дивіться хроніку 331-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Розвідка працює без зайвого галасу. Як повідомляє видання The Washington Post, минулого тижня директор ЦРУ Вільям Бернс був із таємним візитом у Києві. Мав розмову з Володимиром Зеленським і повідомив про найближчі плани Москви. Варто згадати, що попередні візити чільника Центрального розвідувального управління США також відбувалися без офіційних анонсів. Так само Бернс відвідував Київ у жовтні. А ще рівно рік тому, за лічні тижні до великого російського вторгнення. Як потім повідомляли західні ЗМІ, це допомогло Україні ефективно зруйнувати плани ворога, зокрема знищити російський десант у Гостомелі, що під Києвом. Але тепер хтось невідомий збирається висаджуватися у Москві. Другий день у мережі поширюють відео та фото систем ППО, якими тепер рясніє столиця Тимчасової Федерації. І навіть на даху Міністерства нападу. Зенітно-ракетні комплекси можна побачити і поблизу резиденції Путіна у Підмосков'ї. В офісі президента України поставили риторичне запитання. Чи не хочуть у російському МІДі ще раз розповісти про міжнародне гуманітарне право і системи ППО в житлових кварталах? Або чи не бажає кремлівський карлик вусами Піскова ще раз повідомити концепцію так званої триденної спецоперації і зайвий раз запевнити, що все йде за планом? Неймовірні зараз от перебувають такі от панічні настрої. ЗРК «Панцир» поставили на будівлю Міноборони, і це взагалі, це як Іван Дурак на печі їде, знаєте, це... Зрозуміло, що нормальні країни ставлять там модульні установки, так, які можуть там автоматично збивати повітряні цілі. Вони прямо машину там з гусеницями чи там на колісній базі, прямо на дахи будівель величезними кранами. Ну, що тут дивуватися? Ну, виходять з ситуації, як можуть, так? Нікакої паніки нет. Справді, паніки немає, а фотографії та відео фейкові. Принаймні, така версія у депутатів оборонного комітету Московської Госдуми. Що ж, якщо окупанти не вірять власним очам, тоді ЗСУ доведеться провести процедуру корекції зору. Наприклад, за допомогою нових ударних FPV-дронів, збір коштів на який розпочав спецпідрозділ ГУР «Крила». Українські розвідці кажуть, хочуть придбати 1000 таких безпілотників, адже саме їх можна використовувати як повітряну снайперську зброю на відстані до 10 кілометрів. Сучасне озброєння допоможе зберегти життя наших захисників і перевести у негативний статус життя ворогів. Продовж минулої доби знищено ще майже 800 окупантів. Також згоріли ще 3 російських танки і 6 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та 7 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 4 ворожих безпілотники. Протистояння з ворогом не зупиняється ні на хвилину. Як повідомило у Генштабі, росіяни намагаються наступати на Запорізькому, Авдіївському та Бахмутському напрямку. Але ЗСУ тримають оборону. І фортеця Бахмут також тримається. А на одному з його головних символів, пам'ятнику з літаком на в'їзді до міста, з'явився ще один синьо-жовтий прапор. Українські бійці підняли стяг, прикрашений профілями соцмереж тих волонтерів, які евакуйовували цивільних і привозили гуманітарну допомогу. Бахмут триматиметься, попри усе. Це переконані наші захисники. Ми в цьому місці знаходимося більше 3 місяців. І це фортеця України.
Тут кожен воїн показує себе та свою міцність, свою силу, скажімо так. Ми будемо боротися за кожне місце в нашій державі, за кожне, доки не вийдемо до наших державних кордонів. Олексій Пасак, 5 канал.